Информационный партнер показу «Новое время страны. Час вольных людей». Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма про низьких людей у високих технологіях. Дивіться сьогодні. Радіє тільки Порошенко. Біометричний паспорт виявився недійсним. Я отримав документ, який підтверджує мою особистість громадянина України. І він не діє. Чіпова схема. Це свідчить про те, що на біометричних паспортах заробляє фірма утікача Ставицького. Я не маю права вас пустити, у нас немає такого компанії. Ну ви ж кажете, що минулого разу казали, що вона була. Куди вона зникла? За 3 дні. Про тіньову сторону кроку у Європу дивіться просто зараз. Біометричні паспорти. Вони мали б стати ключем до безвізового режиму, та поки що не склалось. Власникам високотехнологічних документів безвізового в'їзду ще чекати і чекати. А тим часом строк дії паспортів спливає. Саме так, у чіпів на цих паспортах є обмежений термін дії. І це не роки, це усього лише 3 місяці. Це була дивина номер 1. Дивина номер 2. Державний поліграфкомбінат, який нібито і виготовляє усі ці біопаспорти, сертифікує. Сертифікатів на їх виготовлення немає. Натомість вони є у фірми з орбіти екс-міністра енергетики, а нині втікача Едуарда Ставицького. І скидається на те, що оці прострочені біопаспорти держава насправді купує у одного з найодіозніших представників режиму Януковича. Інформацію збирала Надія Бурдій. В Україні з 1 січня почали видавати біометричні паспорти з безконтактним електронним носієм. Ось, власне, Арсеній Яценюк особисто перевіряє, як видають новенькі документи. Скільки ця процедура, от скільки занесення даних, технологій у вас, скільки це хвилин? 15-20. Все серйозно. Впровадження документів з чіпом – крок до безвізового режиму з країнами ЄС. Шлях до нового Союзу дається Україні великою ціною, тож нині помилок бути не може. Тим більше у ключовому пункті, переконує прем'єр. Що стосується безвізового режиму, то це одна з ключових вимог для того, щоб між Україною і Європейським Союзом був безвізовий режим. Це біометричний паспорт. Біометричний паспорт мало не історичний момент. Помпезно. Під спалахи фотокамер першим отримав документ Петро Порошенко. Далі паспорти дістались простим українцям, серед них і Артем. Тільки він чогось не радіє. Цілий тиждень тримали цей паспорт. Вчора я не витримав, пішов в консульство, забрав цей свій паспорт для того, щоб його тут міняти. Бо я не розумію, на якій підставі взагалі я отримав документ, який підтверджує мою особистість громадянина України, і він не діє. Невідомо, чи їздив президент за кордон із новеньким паспортом. А от Артем планував поїхати до Польщі. Не пустили. У консульстві сказали, що паспорт недійсний. І червоною пастою перекреслили візу. В середу він задзвонив мені і сказав, що він не може поставити мені візу, віддати паспорт з візою, бо паспорт мій недійсний. Звичайно, я нічого не зрозумів, як це недійсний, чому. Почав задавати питання, він сказав, що я нічого не можу відповісти, але якби, якщо я вам віддам зараз цей паспорт з візою, вас просто не пропустять на кордоні і ви вернетесь назад. У паспортному сервісі не можуть пояснити, чому новий документ у консульстві визнали недійсним. Приїздить навіть прес-секретар міграційної служби. Та й у нього немає пояснень, чому виданий його установою документ не працює. Ті документи, які видає міграційна служба на сьогоднішній день, якість тих документів перевірена. Вони є абсолютно якісними, абсолютно придатними до використання і придатними до подорожування до будь-якої держави світу. А чому виникла така проблема, що вони перекреслили візу? Я не знаю. Отже, ані ДМС, ані паспортний сервіс не знають, у чому проблема. Перенаправляють у ще одне відомство. Але зараз міністерство справ зможе взагалі якось вирішити цю проблему? До кого звертатися? Міністерство закордонних справ. Ну що ж, звертаємось.
МЗСники перенаправляють шукати винних до державного поліграфкомбінату «Україна». Саме він, кажуть, своєчасно не надрукував документи, а відповідно МЗС не надіслало бланки та зразки паспортів у консульство. Відтак у консульствах взагалі не знали, як буде виглядати новенький український паспорт. Тому що поліграфкомбінат «Україна», який випускає власне ці паспорти, надав нам їх бланки тільки 2 лютого, і ми того ж дня фактично передали ці бланки до іноземних консульств. Випускати біометричні паспорти розпочали з 1 січня. Проте іноземні консульства отримали їхні примірники більш ніж за місяць. Серйозна підготовка до безвізового режиму. Але чи можна взагалі видавати українцям те, що поспіхом надрукував поліграфкомбінат «Україна»? Адже перед виготовленням така серйозна річ, як біопаспорт, мала пройти повний комплекс експертиз та перевірок. І в першу чергу мають бути висновки щодо технічного та криптографічного захисту інформації на отих самих чіпах. Адже саме на них записуються усі ваші дані, і в тому числі посвідчення громадянина України. Якщо система предполагає обробку критичної інформації, а персональные данные, биометрические данные в паспорте – это такая информация, которая предполагает защиту со стороны государства, то у этой системы должны быть соответствующие экспертные заключения на комплекс технической защиты информации. Если в этой системе используются криптографические средства информации, то соответствующие должны быть экспертные заключения на эти криптографические средства информации. Такі висновки реєструє адміністрація Держспецзв'язку. Звертаємось до них. І відповідь нас дещо шокує. Всі необхідні висновки мають фірми з консорціуму «ЯДАПС». Ці компанії у 2014 році вже видавали дипломатичні та службові біометричні паспорти та ославились корупційними схемами. Тому консорціум відсторонили. У 2014 році паспорти почав друкувати поліграфкомбінат «Україна». Але Держспецзв'язок повідомляє нам, що ПК «Україна» має лише 2 висновки щодо технічного захисту інформації і жодного щодо криптозахисту. То есть, если вы используете там карточки электронные, паспорта и так далее, и там есть реализованные криптографические функции со всеми разрешениями и так далее, то этот объект является более доверенным и более надежным, и более безопасным. У відповіді на запит бачимо, висновок щодо криптозахисту у чіпах біопаспортів поліграфкомбінату відсутній. Проте його має компанія «Уніт». Вона не має відношення ані до ЄДАПСу, ані до державного комбінату. Навіщо ж тоді є цей криптографічний висновок щодо інформації у паспортах? На сайті Уніту серед клієнтів Кабмін, Головне управління Держслужби, Міністерство охорони здоров'я і навіть Міністерство палива та енергетики. На перший погляд – солідно. Та жодна структура не підтвердила співпрацю з Унітом. Намагаємось зв'язатись із програмістами. Телефони, вказані на сайті, вимкнені. Їдемо у гості. Це, мабуть, дуже важливо, що ви прийшли на персональну службу. Дуже важливо, бо є розробником дуже багато програм для нашої держави. Директора наразі на місці немає. Домовляємось зустрітись за кілька днів. А поки готуємось до інтерв'ю. Засновник фірми «Уніт» – кіпська компанія «Феріоло Холдінгс ЛТД». Співзасновник «Феріоло» донедавна була фірма «Сайконс Холдінгс ЛТД». Ця компанія підконтрольна екс-міністру енергетики та вугільної промисловості Едуарду Ставицькому. Саме тому Ставицькому, якого вже рік розшукує Генпрокуратура за розкрадання коштів в особливо великих розмірах. Також Ставицький – спільник розшукуваного бізнесмена Сергія Курченка. З літа минулого року шукає екс-чиновника й Інтерпол. Погодьтесь, така інформація – привід подивитись на компанію детальніше. З власних джерел ми отримали неофіційний перелік того, що «Уніт» нібито купляв протягом останніх місяців. І в цьому переліку багато цікавого. По-перше, сканер відбитків пальців дермалог, саме такий, як показували Яценюку. По-друге, заготовки для обкладинок біопаспортів з чіпами, заготовки для внутрішніх сторінок біопаспортів, власне чіпи, запасні деталі для чіпів, стрічки для ламінування і пристрій для зчитування інформації з біопаспорту. Коротше, усе, що необхідно для того, щоб
виготовляти біометричні паспорти. Чи можемо ми стверджувати, що компанія УНІД саме це купляла? Ні, тому що інформація з неофіційного джерела. Але це робоча гіпотеза. І про що вона свідчить? Про те, що або УНІД якось підпільно виготовляє біопаспорти, або компанія Ставицького, отримавши всі державні сертифікати, просто перепродає комплектуючі поліграфкомбінату, який чомусь сертифікатів не отримав і не готовий купляти напряму. Друга версія вірогідніша. І взагалі інформація настільки важлива, що це привід спитати саму компанію УНІД. Але вона зникає. Отже, всі поховалися, кажуть, що компанії тут такої вже немає. Добрий день. Це компанія УНІД тут, скажіть, будь ласка. Можна з кимось поспілкуватись з компанією УНІД? Ваші чесно. Ну я ж не заходжу, я питаю, все ввічливо. В чому питання? Подождіться, секретар. Той самий секретар, що 3 дні тому відчинив нам двері УНІТу, тепер переконує, такої фірми тут ніколи і не було. Я не маю права вас пустити, у нас немає такої компанії. Ну ви ж кажете, що минулого разу казали, що вона була. Куди вона зникла? За 3 дні. Ну, в будь-якому випадку, я не можу вас зараз сюди пустити. Чого? Ну я можу поспілкуватися з керівником. Керівник ховається, працівники ховаються, а відвідувачів стає усе більше. Собі представляю. А насправді просто... О, дівчина також УНІД. Це випадок, і нам минулого разу також сказали, що в компанії УНІД. Охоронець швиденько підбігає і намагається попередити дівчину, що говорити вголос про УНІД тут не прийнято. Втім, нам дівчина зізнається, прийшла влаштовуватись на роботу. Я ще поки не знаю, я ще тільки не спілкуюся. Ясно, ну вони на 7-му поверсі, просто туди не пускають, бо ми тут приїхали. Раз УНІД раптово зник, то облишмо УНІД і запитаємо про постачальника складових для біопаспортів безпосередньо виробника – Державний поліграфкомбінат «Україна». Та хоча поліграфкомбінат державний і біопаспорти державні, інформація про постачальника прихована. А ще прихований розробник програмного забезпечення для чіпа паспорту. Однак фахівці на ринку програмного забезпечення говорять, що називається програма «УНІД ОС». Скільки поліграфкомбінат заплатив за програмне забезпечення – також таємниця. А хотілося б знати, адже влітку наші гроші розповідали про захисні елементи на акцизах, які виявились звичайним штрих-кодом. За них Україна виклала аж 300 мільйонів гривень. Для того, щоб після нашого сюжету про неефективність захисту скасувати його. Поки ми готували сюжет, Артем таки поставив візу і виїхав за кордон. Планує пробути там півроку, та не виключено, що хлопцю доведеться повернутися значно раніше. Адже український сертифікат електронного підпису, який посвідчує паспорти, не внесли у міжнародний відкритий каталог ІКАО. Да, дійсно, якщо у нас система працює з паспортів, має співпрацювати з відповідними органами ІКАО. І там має бути сертифікат, який випущений державою України. Це у них є такі відповідні стандарти і вимоги. Я не знаю, чому там його нема, я не можу відповісти, але ж вимога від цього центру, вона є. Можливо, в міжнародному реєстрі немає сертифікату, бо строк дії документу завершиться через місяць? Ми просканували біометричний паспорт та побачили дивну річ. Термін дії нашого сертифікату у паспорті – 3 місяці. З 30 січня минулого року по 2 квітня нинішнього. По нашим відінням срок дійства має бути равен сроку дійства документу. То, що ви виділили на рітері, теж 3 місяці. Ну, на том документе, да, 3 месяца. То есть, таким образом, паспорт, он не будет, не является, наверное, действительно, потому что он все-таки документ, который имеет другие признаки. Просто сертификат, который был записан в нем, если он там записан, он будет на тот момент аннулирован и ну, требует своей замены. Это не значит, что паспорт, там, например, может быть совсем недействительным. Он просто не будет выполнять какую-то функциональную часть. Звісно, це може бути помилка. Та за нашим проханням паспорт перевіряли непов'язані спеціалісти на 2 різних рідерах. Тож, значить, обидва прилади показали однаковий помилковий строк – 3 місяці. І так, як у міжнародному відкритому реєстрі реальний сертифікат не міститься, вкрай цікаво. Що буде із паспортами після 2 квітня?
Компанія «Уніт» дуже непублічна, попри усю задекларовану співпрацю з держструктурами. А скоріше, навіть завдяки оцій співпраці. Влітку ми показували розслідування про шалену оборудку із додатковим захистом на акцизних марках. Тоді з'ясувалось, що Україна за додатковий штрих-кодик на акцизі сплачує 300 мільйонів гривень щороку. І теоретично у кожного податківця мав би бути такий спеціальний пристрій, яким він зчитує цей штрих-код і розпізнає підробний алкоголь або тютюн. В реальності ж пристроїв ні в кого не було, ми розшукали лише один експериментальний. Штрих-код нічого особливого не кодував, інформацію про всю цю оборудку засекретили, а третину мільярда просто подарували. Кому? Влітку нам не вдалося цього дізнатись, на жаль, а сьогодні з'ясувалось, що за цією схемою стоїть вже знайома вам фірма Ставицького. З 1 січня в Україні мала подешевшати акцизна марка. На 5 копійок за тютюн і на 7 копійок за алкоголь. Це постанова Кабміну. З марки прибрали захисний елемент. Ось цю цяточку, яка ні від чого не захищала. І була просто дорогою прикрасою, за яку державні поліграфісти заплатили понад 300 мільйонів гривень. Нагадаємо, для того, щоб посилити захист марки, поліграф-комбінат друкував на акцизі графічний захисний елемент. Фактично штрих-код, на якому міститься дата, виробник цигарок та область виробництва. А прочитати зашифровану інформацію можна лише за допомогою спеціального обладнання. Влітку ми вже розповідали детально про те, що захист виявився, м'яко кажучи, ненадійним. Ось ми навелися на той, так би мовити, чарівний елемент і натиснули кнопку сканування. Прилад, бачите, ви запам'ятайте, марка оригінальна, тютюн вітчизняний, ну тут харківська 0614. Наше розслідування виявило, захисний елемент, який коштував державі мільйони гривень, насправді був звичайний штрих-код, який містив дані лише про марку товару та область, в якому його виготовили. Це всі дані зашифровані у так званому захисті на справжній акцизній марці. А тепер давайте подивимось, чи можна цей захист скопіювати. Скануємо акциз і переносимо на звичайний білий папір. Зовні марка тепер схожа на звичайну чорну цятку, але... Сканувати. І знову бачимо, марка оригінальна, бачите? Ті самі вихідні дані. Тоді ми з легкістю підробили захисний елемент, на який державне підприємство витратило сотні мільйонів. Хоча директор комбінату переконував, що скопіювати його неможливо. Графічний захисний елемент, який у вас... цікаве. Тому що для того, щоб його випускати, треба було спочатку там подивитися на той алгоритм, за допомогою якого він генерується, подивитися, як воно виглядає, провести експерименти в себе на комбінаті щодо можливості його копіювання, чи можливо, чи неможливо його скопіювати. Після сюжету про цей псевдозахист Кабмін скасував його використання у 2015 році. Та раділи ми зарано. Напередодні Нового року Кабмін раптово залишив використання цяточки ще на місяць. Тож наші гроші знову почали шукати, кому переплачує поліграф-комбінат. Тоді, влітку, ми встановили безпорадність захисту, але постачальник залишився у секреті. Директор поліграф-комбінату відмовився назвати фірму, програма якої кодувала штрих-коди. Я вам ще раз кажу, в мене підписані є комерційні договори. В цих договорах є конфіденційна інформація. Я не можу розголошувати цю інформацію. Та нам вдалося дізнатись, хто стоїть за псевдозахистом та отримує від держави сотні мільйонів. Наприкінці грудня минулого року Фінінспекція провела ревізію ПК України. У звіті значиться, власником комп'ютерної програми Track & Trace, за допомогою якої поліграфісти наносили захисний елемент, є компанія «Уніт». Саме цій компанії комбінат перераховував по 6 копійок за кожну захисну цятку на марці акцизного податку. Засновник фірми «Уніт» – компанія «Феріоло Холдінгс ЛТД». Кіпр. Засновником «Феріоло» донедавна була компанія «Сайкон Холдінгс ЛТД». А ця фірма підконтрольна екс-міністру енергетики та вугільної промисловості Едуарду Ставицькому. В серпні втікача Ставицького оголосив міжнародний розшук Інтерпол. А поки півсвіту шукає екс-міністра, він через офшорну компанію виводить з України мільйони. Поліграф комбінату України ніколи не працював, не працює і не буде працювати. З жодною офшорною компанією ми ніколи не працювали.
Ми працюємо виключно з підприємствами, яких ми перевіряємо від початку і до кінця, що ми запрошуємо від всі документації, коли створена компанія, що вона робила, як, і беремо всі підтверджуючі документи. За підрахунками Держфінінспекції, за друге півріччя 2013 року держкомпанія заплатила фірмі Ставицького 131 мільйон гривень. За перше півріччя 2014 року – 148 мільйонів гривень. Друге півріччя 2014 року у звіті не вказано. Та захисні цятки по 6 копійок за кожну наносили аж до 1 лютого нинішнього року. І це лише винагорода за використання програми Track and Trace для нанесення захисного елементу. Плата за використання запатентованого винаходу, який ми легко підробили. Ми намагались поспілкуватись із представниками Уніту, та безрезультатно. Телефони вимкнені, а в офіс нас не пустили. Давайте покажу своє посвідчення. А як до вас якийсь телефон дайте? Ми відправляли інформаційний запит. Уніт не лише розробник захисного елементу для акцизу. Фірма ще й постачальник обладнання для сканування цього захисту. Захист, нагадаємо, штрих-код із нехитрими даними, назвою виробника та датою. Він дуже маленький, тож прочитати його можна за допомогою спеціальної лінзи збільшувача до телефону та програми. Таке обладнання мало бути у податківців та МВСників, щоб контролювати легальність цигарок. Та влітку не було. І податківці дуже дивувались, коли прилад знайшла наша програма. А якщо це не нонсенс, то це якась зовсім друга. З другими людьми треба розмовляти. Такого би все, цей питання закрили і не озвучувати його ніхто. Натомість, за нашою інформацією, фірма Ставицького і у 2013-му, і у 2014-му завозила в Україну збільшувальні лінзи для фотокамер айфонів під назвою Vector Mobile. Та податківці таких приладів так і не отримали. Можливо, тому, що щитувати штрих-код за 300 мільйонів усе одно не було жодного сенсу. І не можна ж сказати, що нічого не робиться. Робиться, але доки не пнеш, не летить. Після літнього нашого сюжету про акцизи Кабмін постановив скасувати цю стару схему. Цю стару схему з акцизами. Але водночас якась інша рука закрила очі на те, що та сама компанія буде в новій схемі з біопаспортами. До речі, ще в листопаді Кабмін постановив провести новий конкурс на вибір постачальника захисних голограм. Це ще одне проблемне місце. На цей конкурс виділили один місяць. Минуло вже скільки? 3-4, а усі справи з конкурсом і нині там. Тим часом Держполіграфкомбінат Україна продовжує ганяти гроші через посередника. Але про це вже наступного разу. А на сьогодні все. Більше розслідувань побачите наступного вівторка. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». І головне, звісно, що Порошенко отримав свій паспорт першим. Ото всім радість. До зустрічі. Информаційний партнер показу «Нове время страны. Час вільних людей».